В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Вночі у Рівному на вулиці Коновальця згоріло два автомобілі. Спочатку спалахнув Land Rover, що належить волонтеру та громадському активісту Роману Ковалю. Як повідомила пресофіцер Нацполіції в області Ольга Олійник, основна версія займання – підпал. Сам Роман Коваль припускає, що це пов'язано з його громадською діяльністю. Перша година ночі пролунало два вибухи. Коли я виглянув вікно, побачив, машина одна горить і полум'я перекидається помаленьку. Хотіли погасити їх, але полум'я настільки було велике, що до машин підійти не можна було. Враховуючи те, що машини могли взірватися, то просто сказали людям, що вони відійшли. Буквально через 20 під'їхали пожежні, почали гасити. Ну, бачите, все, що залишилося від автомобіля. Все сталося на вулиці Коновальця, 26. Land Rover, який належить Роману Ковалю, згорів повністю. Знищив вогонь і Volkswagen, який був припаркований поруч. Пресофіцер Нацполіції в області Ольга Олійник повідомила, що це авто належить лізинговій компанії. За попередньою інформацією, причиною загоряння транспортних засобів є підпал. Однак остаточну причину встановить експертиза. З чим ви це пов'язуєте? Ну, я вже чітко написав, громадська, політична і військова діяльність. Враховуючи те, що, я думаю, що місто не настільки наше спокійне в плані антиукраїнських сил. Ну, і враховуючи те, що я тут робив з 2014 року, пов'язуюся саме з цим. Поки що спалити машину. Були речі такі, що коли ми попереджали, що хочуть вбити, застрелити, але це... Тобто вам вже надходили погрози? Ну, мене попереджали просто в плані цього. Роман Коваль працює лікарем-травматологом в Рівненській міській лікарні. Також він займається волонтерством, їздить на Схід. Після Революції Гідності очолює правий сектор на Рівненщині. Тетяна Климчук, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне. За єдину помісну православну церкву молилися у Рівному. Спільний молебень священники Української православної церкви Київського патріархату провели на Майдані Незалежності. Долучилися до заходу і понад сотня рівнян. Разом вони виклали свічками напис «Єдина церква». Таким чином учасники молебеню намагалися привернути увагу громадськості до необхідності створення єдиної помісної православної церкви в Україні. Те, що всього три дні пішло на те, щоб синод взяв до розгляду наше питання, є першою ознакою, що це вже звершилося. Ще в історії православ'я не було такого. Були випадки, коли подібного документу чекали роки, десятиліття. Зрештою, та церква, яка найбільше бореться з нами, російська, чекала свого визнання 141 рік. Ми вимолили у Бога, ми не будемо стільки чекати. Цей рік для нас всіх буде історичний. Україно! Рівному після реконструкції відкрили літню естраду у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Ремонтні роботи на об'єкті тривали майже рік. На це з міського бюджету витратили 3 мільйони гривень. За ці кошти будівельники повністю реставрували та розширили сцену. Відремонтували роздягальні та гримерні для артистів, облаштували санвузли. Повністю оновили також амфітеатр. Відкриття об'єкту приурочили до старту щорічного мистецького фестивалю «Рівне літо музика». На літній естраді у парку імені Тараса Шевченка у Рівному аншлаг. Побачити оновлену сцену та амфітеатр, які ремонтували упродовж майже року, прийшли декілька сотень рівнян. Чудові враження. Я, до речі, навмисно сюди прийшов тільки за того, щоб подивитися, як зробили.
Ну, я так зрозумів, сьогодні відкриття, напевно. Ну, ми для того і прийшли. Подобається, порівняно з тим, що було. Бруківочка, да, і сцену обновили гарно, все ну, як сказати, по-теперішньому, по-сучасному вже зробили. На ремонт літньої естради з міського бюджету витратили 3 мільйони гривень. Центральна площа парку збільшена. Крім того, покладена бруківка. Проведений певний благоустрій, встановлені нові лавочки. Стосовно нової сцени, сцена збільшена. Саме зона, де виступають колективи, видвинута на 2 метри. Всередині зроблені ремонти, проведена вода, в тому числі і гаряча вода. Поставлені гардероби для перевдягання, працюють туалети. Відкриття об'єкту приурочили до старту щорічного мистецького фестивалю «Рівне літо музика». А першими на оновлену сцену літньої естради у парку вийшли соліст Микола Бобрик та ансамбль сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс». Оновлення літньої естради стало першим етапом реконструкції центральної площі у парку імені Тараса Шевченка. Наступним повинен стати архітектурний музейний комплекс поряд із фонтаном. Його будівництво фінансуватиметься завдяки гранту Євросоюзу. Крім того, в нас додатково ще встановляться місця для сидінь. Тобто ми значно, оця площа, що вільна, вона так само будуть встановлені нові лавочки сучасні. Чи розрахований якийсь час, коли та інша частина має бути завершена? За планами це зробити через місяць-два. Роман Сврида, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Одноденну художню виставку власних робіт під назвою «Арт Паті» організували у Рівному художники, члени громадської організації «Коло Арт» та викладачі художньої студії, що існує в обласному центрі впродовж 13 років. 9 авторів представили майже півсотні робіт, написаних у різних жанрах. Бачив картини Роман Сверида. Дворик на Поштовій, стіна та натюрморт. Ці три роботи належать місцевій художниці Тетяні Лукашевич. Усі картини написані під час художніх пленерів. Ці роботи написані з натури. То не є якісь творчі імпровізовані композиції. І Рівненський дворик писався з натури, і стіна Межирячського монастиря писалася з натури. Ну, натюрморт – це вже робота студійна, скажімо так, писалася в майстерні, але тим не менше також писалася з натури. Твори Тетяни Лукашевич, а також ще 8 місцевих художників-викладачів художньої студії стали експонатами одноденної виставки під назвою «Арт Паті». Більшість картин, яких тут близько півсотні, виставлені для огляду вперше. Вони не діляться жанрово, вони просто є останніми роботами, напрацьованими художниками за, ну, я не знаю, можливо, останні півроку. Тобто роботи всі свіжі, і деякі з них ще раніше ніде не виставлялися. А деякі вже були на виставках всеукраїнських і навіть міжнародних. Враження у мене досить приємні, тому що я давно цікавилась роботами, акварельними роботами, інших матеріалів. І, чесно скажу, мені дуже сподобалось. Я бачу, що, я так розумію, це робота викладачів. Це професіонали свого справи, своєї справи, і до них варто дійсно звертатись за порадою. І справді, мені їхні картини дуже сподобались. Роман Сверида, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. І наразі у мене все. Слідкуйте за розвитком подій у регіоні у наших наступних випусках. Побачимося.